Дай Boże, dobry wieczór. Zatem rozpoczynamy treść світу. Хотів би запросити вас wszystkich na молитву, котра odbędzie się, jak stoi po mojej prawej stronie, przy placu rekreacyjno-sportowym. Żeby ich widni rozpoczęty nasze kиївське літо молитвą i podziękować za to prekrasną chwilę. Pізніше перейдемо до прекрасної, nowo wybudowanej świetlicy, де будемо учасниками урочистого отвертя з poświadczeniem. Наступні вернемося Хеутула Плац, де odbędzie uroczyste przywitania zaproszonych gości, ogłoszenia programu podii i paru ważniejszych komunikacji. Wszystkich gości zapraszamy na intencyjne nabożeństwo, które odbędzie się na placu rekreacyjno-sportowym, a po nabożeństwie na uroczyste otwarcie nowo wybudowanej świetlicy, aby następnie powrócić znów pod scenę i rozpocząć nasze święto Dnia Kultury Łękowskiej pod nazwą Przywitania Łękowskiego Lata. Boże, oczysty nas grzesznych, Boże, oczysty nas grzesznych, Boże, oczysty nas grzesznych i pomyluj nas. Аминь. Благословен Бог наш, всегда ныне и присно и во века веков. О Господь, явися нам, благословен гряды во имя Господне. О Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне. О Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Богородице, грешна ныне пред Отцем грешни смиренни, и припадет покаяние запущи искуплены душевные. Владычица, помози милосердно ваши даны, очища, яко избегаем от множества грехов, не укради ради Твоищем, Тебе доедли заступницу нами. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и пресно, и во веки веков. Аминь. Преумолчи, никогда же, Богородице, силы Твоя глагола ты меня достойники, аще во Тебе бесновавшися за них, кто бы нас избавил от новых грехов, кто же бы сохранил от грехи свободных, не отступил от Тебе, Владычице, Твоя пора спасаешь и присно от всякие беды, едино благословенная. Вон мим, мир всім, премудрость вон мим, прокимен глас четвертий, пом'яну ім'я Твоє во всяком роді і роді. Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді і роді. Слышить, що і віж, ти преклони ухо Твоє. Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді і роді. Пом'яну ім'я Твоє Во всяком роді і роді. Господу помолимся. Яко свят єси, Боже наш, і во святих почиваєш, і Тебі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Всякое дихання да хвалить Господа. Всякое дихання да хвалить Господа. Всякое дихання да хвалить Господа. Хвалите Бога во святих Його, хвалите Його во утвержденні сили Його. Всякое дихання
послушание. Оеже сподобитися нам слышанню святого Євангелія, миром Господа Бога моли. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрощ прости, услышим святаго Євангелія мире всім. Від Луки святого Євангелія чтеніє. Тобі, Господи, слава Тобі. Амінь. Водні они, вставши Марія, іде горняя с отшанням в ограді Юдов, і вніде в дом Захарії цілова Єлисавет, і быст, яко услыша Єлисавет цілування Маріно, взіграща младенець в очреві я, і сповнися Духа Свята Єлисавета. І возопі гласом велім і рече: благословенна ти в женах, і благословен плод чрева твоєго. І откуду місіє, та прийде мати Господа мога ко мені. Себо якоби з глас цілування твоєго во ушею моєю, взіграся младенець радощами в очреві моєм. І блаженна увіровавша я, яко буде совершення глаголанное єй от Господа. І рече Марія, величає душа моя Господа, і возрадувася дух мій о Бозі спасі моїм. Яко призри на смирення раби своєя, себо однині ублажад м'я всі роди. Яко сотвори мій величіє сильний, і святе ім'я Його. Пребиз же Маріям со нею яко 3 місяці, і возвратися в дом свой. Святая Діво Богородице, Мати всемилостивая, радуйся, і спаси на Тя уповаючи. Святая Богородице, спаси нас. Мати Христа Бога нашого, радуйся, і спаси на Тя уповаючи. Святая Богородице, спаси. Мати предвічная любови, радуйся, і спаси на Тя уповаючи. Святая Богородице, спаси нас. Мати Божія благодати, радуйся, і спаси на Тя уповаючи. Святая Богородице, спаси. Ібо керовинів славнішая, радуйся, і спаси на Тя уповаючи. Святая Богородице, спаси нас. Ібо серафинів славнішая, радуйся, і спаси на Тя уповаючи. Святая Богородице, спаси нас. Голубице нескверная, радуйся, і спаси на Тя уповаючи. Святая Богородице, спаси нас. Благовінний цвіте нетління, радуйся, і спаси на Тя уповаючи. Святая Богородице, спаси нас. Марія добрая, Діво
Дево младопитательнице, радуйся и спаси на Тя уповающих. Пресвятая Богородице, спаси Мария, нас. потробе миру ширший облака, радуйся и спаси на Тя уповающих. Пресвятая Богородице, спаси Мария, нас. праведного судді, умолені, радуйся и спаси на Тя уповающих. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мария, плачущих утешение, радуйся и спаси на Тя уповающих. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мария, грішників прибіжище, радуйся и спаси на Тя уповающих. Пресвятая Богородице, спаси Мария, нас. ходатайце во успении Твоим нас не оставляющая, радуйся и спаси на Тя уповающих. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мария, едина чистая и благословенная, радуйся и спаси на Тя уповающих. Пресвятая Богородице, спаси нас. Загорчи, молишься, благая, прибігаючись вірою, державний бой Богу, вірного помиймами грішником Богу, біда не скорбить пристої забвення, обремени гріхи многими, маги Бога Вишнього, тим же ти припадає, і збавив святого стояння раби Твоя, пом'яну ім'я Твоє, по всякому роді і роді, всіх скорбящих радость, і обидених заступниця, а чужих припадениця, странних утішення, обливає від пристанища, повних посіщення, неможних покрові заступниця, же старости, мати Бога Вишняву, ти єси пречистая, можеш молитися, спастися рабом Твоїм, слышавши всіх прикладів от Твоє, радуйся, пречистая Діво, радуйся, честный святый царя Христа, радуйся, прозявшая гроз тайный, радуйся, дверь небесная, и говоривая куплину, радуйся, зеленый свите, радуйся, радости, радуйся, все спасение, радуйся, заступница чистая, и прибежище владычица, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и
Ci przybliżysz, radujcie się wielce, złoty, raduj się słowa Boga graniczyzna. Raduj się, Maryjo, Matko Chrysta Boga, raduj się, raju, raduj się, Bóżestwo Złotая, raduj się, ci upowanie. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся о Господині нашим блаженнішим митрополиті Савві, і о Господині нашим високопреосвященнішим архієпископі Георгієм, і всеї во Христі, браті наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся, й оєже сохранитися селу сему і кожному селу і страні, от голода, губительства, труса потопа, града, огня меча, нашествия іноплеменників междоусобної брані, і оєже милостиву бити благопремінительному благому, і чоловіколюбивому Богу нашому, і одвратити весь гнів свій на нас движащийся, і збавити нас от належащого і праведного своєго прещення, і помилувати нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся за всю братю і за вся християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Услышаний Боже, Спасителю наш уповання всіх концев землі, сущих в морі далече, і милостив буди, владико, о гріхах наших, і помилуй нас. Милостив, бо і чоловіколюбець Бог єси, і Тебі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Паки, пречистой Діві Богородиці, помолимся рецем всім. Святая Богородице, спаси нас. Царице наша преблагая, надеждо наша, Богородице, приятелище сирих, странених предстательнице, скорбящих радосте обидимих, покровительнице, зріши нашу біду, зріши нашу скорб, помози нам, яко немічним, окорми нас, яко странених, обіду нашу знаєш, разріши ту, яко волиши, яко не їма миния помочи разві тебе, ниния предстательниці, неблагія утішительниці, токмо тебе, о Богомати, яко да сохраниши нас і покриєш во віки віков. Премудрость пресвятая Богородице, спаси нас. Чистою перовим, і славнішою без сраблення Серафим, без вісління Бога слова рощою, сущою Богородицю я величаю. Слава Тебі, Христе Боже, уповання наше, слава Тебі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Богослови. Христос
Возістинний Бог наш, молитвами пречистия своя Матере, силою чесного і животворящого креста Господнього, предстательстві небесних сил безплодних, святого архістратига Божого Михаїла, святого младенця Гавріла Заблудовського, святого священномученика Максима Горлицького, святих Богоотець, Якима і Анни, і всіх святих, помилує і спасет нас, як благ, і чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wielce czcigodny Ojcze Pawle, zgromadzeni bracia i siostry, chciałbym bardzo serdecznie podziękować Wam za wspólną modlitwę w wielkim święcie, które już od wielu lat na tej ziemi, w miejscowości Trzmielów, w gminie Chocianów, w powiecie polkowickim, odbywa się dzięki Waszemu udziałowi, dzięki przychylności władz lokalnych, także sołectwa, ale przede wszystkim mieszkańców tego miejsca. Jest mi ogromnie miło, że z modlitwą właśnie do Przenajświętszej Bogarodzicy rozpoczynamy Święto Kultury Łemkowskiej, wspominając dzisiaj wszystkich tych przodków naszych, którzy w 1947 roku w akcji Wisła zostali wypędzeni, wysiedleni z rodzinnych domów, z Łemkowszczyzny, zajmując tutaj na ziemiach odzyskanych miejsca do bytu. Dziś wspominamy ich pamięć, ich determinację do tego, aby zarówno kultura łemkowska, ale także i wiara przodków była kontynuowana. Dzisiaj usłyszymy także swoją mowę, pieśń łemkowską wyrażanej w tradycji, w kulturze, w literaturze, strojach i tańcach ludowych, bo przyszliśmy dzisiaj po to, aby się razem weselić. Aby pamiętać o tym, kim jesteśmy, skąd przybyliśmy i dokąd idziemy. Bardzo mi przyjemni, drodzy bracia i sestry Лемки, że właśnie w Trzmelowi równoż i tego roku, jak pamięć miane mylit, od samego początku to będzie już 15 stricza. Z przerwami, ale od 2007 roku realizowana zawdzięki wiernym Cerkwy Prawosławnej w Lubinie, którzy potrafili zmobilizować się w ten sposób, żeby Dni Kultury Лемківської просвіщали правду о нашому народі, о нашій історії, о нашій культурі, традиції, котра все товаришила нашим дідам, родичам, нашим предкам. Witam was, прекрасні, найщиршо, як лем потрafimy, a все наші дідове повідали, że wszystko, co dobre, ma się zaczynać z Bogiem i z modlitwą. I proto to właśnie w taki, a nie inny sposób rozpoczynamy gneskę z wierą, nadzieją i lubowią, gneśnie nasze lękiwskie świato. Najpreczysta Diwa Bogorodycia błogosławić was wszystkich, żebyśmy mogli gneskę do wieczera radować się i być uczestnikami того wszystkiego, co zwie się tradycją, kulturą, того, co dali nam nasze dzidowe, того, co w testamencie nie wolno nam nikoли забити. Най Бог благословить гнешній день, і щоб гнешня стріча була проведена радісно, спокійно і з Божим благословенням. Прекрасні wszystkich witam i jeszcze raz dziękuję za wspólną modlitwę. Sława Isusu Chrystu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziękuję bardzo.